привіт, шановні свиноводи-любителі, підписчики, а також гості мого каналу. З вами канал «Будні свиновода» і я, Олександр. Як завжди, ви всі звикли, ведемо такий міні-відеорепортажик з нашого улюбленого хазяйства, друзі. Ну і сьогодні буду знімати вам відео і розповідати про таку проблемку, яка дуже часто виникає у свиноводстві, про проблему, яку саме ви підняли, знову ж таки, у мене внизу в коментарях під останніми відео. Ну і не один підписчик запитував у мене про те, яким чином і як я веду профілактичні дії і борюся саме з чесоткою свиней. Ну, друзі, і сьогодні зніму для вас таке дуже коротеньке, але дуже сподіваюсь, пізнавальне і потрібне відео, яке допоможе вам у боротьбі з чесоткою. Розкажу і покажу, якими препаратами і як саме я борюся з чесоткою. Отже, підшкіряний кліщ, або ж частіше цю хворобку називають чесотка, це інфекційна хвороба, яка здебільшого не вибирає в нас маленьких поросяток чи великих особ. Ця хвороба характерна абсолютно всьому поголів'ю, і від годівлі, і свиноматкам, і маленьким поросяткам. Тому, якщо у вас виникає ця проблема на господарстві, в обов'язковому порядку бажано би обробляти всіх, тому що повторюється інфекційне захворювання. Ну і якщо на деяких особах немає явного прояву цієї хворобки, то ви маєте розуміти такий от нюанс, якщо рано чи пізно вона все одно проявиться. Тому, якщо ви виявили таку от проблему, як чесоточка або ж підшкіряний кліщ у себе на господарстві, проводимо ряд маніпуляцій, які на 90-95% допоможуть вивести вам цю хворобу і побороти її. Отже, підшкіряний кліщ, друзі, або ж чесотка, вона в нас здебільшого проявляється в таких от маленькими прищиками, вкривається майже все тіло наших тваринок. Якщо ж це така більша і серйозніша проблема, яка вже переростає в хронічну форму, то можуть виникати навіть рани відкриті на шкіряному покриву. Також один із варіантів, як виявити, що це саме чесотка, ваші поросята дуже-дуже сильно будуть чесатися, свербіж буде страшенний, ну і всі ці от проблемки будуть надзвичайним чином мішати вашим поросяткам, поросятам на відгодівлі, чи ж то маленькі поросята підсисні, чи ж то свиноматка, яка знаходиться поросятам. Ця хвороба вам заважатиме, щоб ваші свинки росли, розвивалися, тому що здебільшого, коли от чесотка уражає ваших тваринок, у них частково або ж повністю втрачається апетит, вони досить кволо набирають вагу. Ну і сьогодні, друзі, покажу вам саме препарати, за допомогою яких можна швидко і ефективно побороти чесотку. Також, друзі, перед тим, як ми перейдемо до препаратів, які в нас допомагатимуть вам бороти чесотку, найважливіша річ, про яку потрібно проговорити і сказати, що чесотка здебільшого починається у нас у приміщеннях, де є надзвичайно велика волога. Тому, друзі, слідкуйте за тим, щоб вологи було у вас в приміщеннях якомога менше, тому що саме волога і являється найбільш сприятливою середою для того, щоб там різного роду грибкові захворювання у вас розвивалися. Ну і це найбільш ідеальніше середовище для саме чесоточного, перепрошую, кліща. Так що поборете вологу у своєму приміщенні і ніякого кліща ніколи у вас не буде. Тепер переходимо безпосередньо до медпрепаратів, які я використовую у себе на господарстві, якщо виявляю чесотку. Слава Богу, у нас її вже дуже давно нема, але все ж таки ряд медпрепаратів, які повинні бути у вас в аптеці для того, щоб швидко і якісно зреагувати на цю хворобку.
Ну, перше, що я би вам хотів порекомендувати, це такий от препаратик, як бровермектин або івермектин. В принципі, майже ідентичні препарати. Одна і та ж діюча речовина. Дуже дієвий препаратик, який, можна так сказати, комплексний препарат. І якщо ви будете використовувати його, він допоможе вам і провести дегельмінтизацію ваших поросяток. І дуже-дуже сприятливо і дуже ефективно бореться він у нас і з підшкіряним кліщом, і чесоткою. Колиться він з розрахунком 1 мл на 33 кг. Але є деякі дуже важливі нюанси. Цей медпрепарат не бажано колоти маленьким поросятам, вага яких не досягла 10 кг. І ні в якому разі не можна колоти цей препарат вагітним свиноматкам, тобто тим свиноматкам, які порослі. Ну, а у всіх інших випадках, якщо це відгодівля, якщо це ремонтні свинки, можете без якого остраху колоти препарат. Повторююсь, один кубик на 33 кг. Дуже ефективний, дуже класний препаратик, який допоможе вам швидко і якісно побороти підшкіряного кліща. Наступний препарат, друзі, який я обов'язково використовую у боротьбі з підшкіряним кліщом, це такий от препарат неостамазан. Раніше знімав вам відео, і ми проговорювали вже про таку от проблему, як чесотка. Там я інший препаратик використовував, але, можна так сказати, медицина не стоїть на місці, і мені було порекомендовано цей препарат, повторююсь, неостамазан. Будь ласка, подивіться, він знаходиться в такій от ампулиці. Виходить, він ще сильніший, ще кращий. Саме препарат, який можна використовувати от для такого роду маленьких поросяток, тому що здебільшого для маленьких поросяток ніякого роду ін'єкційних препаратів ми не використовуємо, тому що вони досить маленькі і ну, не бажано дуже сильні і дуже токсичні препарати для них використовувати, так як для їхнього організму це буде досить складно. Отже, препаратик неостамазан, розводимо його, одна така ампулочка на 1 л води, і я за допомогою от такого от балона, куди набираю водичку, поміщаю оцей от неостамазан і обробляю маленьких поросяток, якщо ж вони вражені, і також в обов'язковому порядку обробляю всіх великих осіб, які вражені чесоткою. Повторюю аналогічну ж обробочку через 3-5 днів. Ну і в принципі, якщо оцей комплекс дій ви проведете, то це допоможе вам швиденько і дуже якісно побороти таку от проблемку, як підшкіряний кліщ і чесотка. Отже, великим особам колемо препарат івермектин або бровермектин з розрахунком 1 кубік на 33 кг живої ваги. Також неостамазан розбавляємо з 1 л води. Також проводимо поверхневу обробку всього тіла. Не боїмося, що препаратик попаде там в очі, на слизові оболонки. Це абсолютно не небезпечний препарат. Так що дуже-дуже ретельно і дуже гарно обробляйте повністю все тіло вашої тваринки. Через 3 дні повторяйте оцю от обробочку неостамазаном. І, в принципі, якщо це не поможе, можете ще через 3 дні обробити неостамазаном. Ну, але дуже важливо розуміти, щоб ви саме оцю чесотку не запустили і не перевели у хронічну форму, тому що тоді буде трішечки вам довше і трішечки проблемніше вивести цю проблемку із ваших тваринок. Ну, але от я говорю безпосередньо про себе, провожу ряд таких от профілактичних дій, і якщо виявляється чесотка, вона в мене зникає, і боремо її дуже швиденько, дуже ефективно.
Так що, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Далі буде тільки цікавіше. Гарного дня, до нових зустрічей!